Хотів переконатися, що ви в безпеці, мене. Усе гаразд, містере Джефріс. Схоже, це не так. Ще не пізно повернутися. Це мій вибір. Це він? Так. Ні квітів, ні навіть саду. Сумно. Живеш, мов пес. Щасливий пес. Каліфорнійській колонії потрібні добровольці. Чому ти? Це не твоя проблема, це не твоя країна. Тепер моя. Ти дурень. Ти такий дурень. Я казав, що покличу тебе, коли прийде час. Я прострелю твою довбешку прямо тут. Будуть проблеми, містере Шеллі? Правосуддя!